Вітаю, ваше шановне товариство. Ми знаходимося в тисячолітньому українському місті Херсонесі, яке нині носить кімерійське ім'я Севастополь. Ви здивовані? Чудово! Хочете знати, що об'єднує індоарійського бога Шиву, Азовську затоку Сіваш і український Севастополь? Дивіться далі. Сьогодні ми будемо досліджувати античну історію кримського Херсонеса, який знаходиться на території сучасного українського міста Севастополь, тимчасово окупованого російським фашизмом. Кримський Херсонес, більш відомий як Херсонес Таврійський, був одним із локальних центрів елінської цивілізації, яка зародилася в Північному Причорномор'ї, а згодом розповсюдилася в Малу Азію та Середземномор'я. Загалом слово «Херсонес» є доволі поширеним і часто зустрічається в стародавній історії. Херсонес Таврійський знаходиться на півдні Кримського півострова України. Історична традиція стверджує, що він був заснований скіфами, дорійцями приблизно у 6 столітті до нашої ери. Керченська затока в античні часи називалась Херсонес Скелястий, а відомий скіфо-елінський історик Геродот пише, що місцеві жителі називали Керченську затоку ще й Боспором Кімерійським. Є місто Херсонес і на острові Кріт. Тамтешня крітомікенська цивілізація вважається дочірньою по відношенню до скіфо-трипільської цивілізації України. Відомі також два півострова з назвою Херсонес. Херсонес Фракійський на Боспорі Фракійському напроти Малоазійської Трої і Херсонес Родоський – Малоазійська Карія напроти Середземноморського острова Родос. Унікальність Херсонесу полягає в тому, що це найбільш повний комплексний пам'ятник візантійської культури. У світі більше немає візантійських пам'яток подібного масштабу. Втім, варто було б розібратися з самим терміном «Візантія». По-перше, український Херсонес був створений за 900 років до створення так званої Східної Римської імперії. Нагадаємо, що Херсонес був заснований у 6 столітті до нашої ери, а Східна Священна Римська імперія проіснувала з 395 по 1453 рік вже нашої ери. По-друге, держави з назвою Візантія ніколи не існувало. Це фейк 16 століття, придуманий єврейським істориком Єронімом Вольфом, який працював особистим бібліотекарем багатоєврейської родини Фугер, що жила в німецькому місті Аугсбурзі. Жителі імперії, серед яких були предки сучасних українців, македонців, болгар, греків, італійців, іспанців, турків, арабів, вірмен і багатьох інших сучасних народів, називали себе ромеями або римлянами. Свою тисячолітню імперію вони називали Романія, тобто держава ромеїв. Столицею Ромейської імперії було місто Антів, Візантій, перейменовано в Константинополь. Після турецького завоювання у 1453 році це місто отримало назву Істанбул. Імператор Константин переніс столицю з Риму до Візантія, і місто стало називатися Константинополем. Так його офіційно і називали. Але і з тим не все так просто. Так звана всесвітня історія стверджує, що Східна Римська імперія, яку єврейський історик назвав Візантією, це держава, яка начебто оформилась в 395 році внаслідок остаточного розділу Римської імперії на західну і східну частини. Германські історики нав'язали світу свою концепцію, в якій стверджується, що через 80 років після цього розділу Західна Римська імперія припинила своє існування і залишили так звану Візантію історичною, культурною та цивілізаційною правонаступницею стародавнього Риму.
Самі візантійці себе так не називали. Вони себе називали ромеями, а назва Візантія з'явилася вже в епоху Відродження на честь першої столиці цієї нової візантійської держави. Перший. От відсюди з'явилось звання Візантії. Між іншим, імператори Священної Римської імперії германської нації, яка проіснувала з 1512 по 1806 рік нашої ери, називали себе римськими імператорами, так само, як і османські султани. Саме для цього Іеронім Вольф у 1557 році поміняв Чорноморський та Середземноморський Рим місцями і називав справжній Рим Візантією – Константинополем, а провінційне італійське місто Рома – Першим Римом. Це було потрібно для ідеологічного обґрунтування того, що саме германські імператори мають право носити римську корону, а не османські султани, які завоювали Константинополь і назвали його Істамбулом. І Візантій, і Херсонес були створені приблизно в один час – в 6 столітті до нашої ери. Отже, називати український Херсонес візантійською пам'яткою, як це придумали у 18 столітті нашої ери германські історики, що працювали на російську імператорку Єкатерину ІІ, як мінімум некоректно. З таким же успіхом можна називати античні пам'ятки Константинополя і Стамбула херсонеськими або херсонськими. Ми стоїмо з вами на вулиці рівня 13 століття. У 12-13 століттях по цій вулиці ходили жителі міста. Навколо ви бачите входи до житлових будинків. Тут в основному ми бачимо житлову забудову. Але трохи далі ми бачимо і храми. Ось ця будівля з колонами – залишки християнського храму 6 століття. Національний заповідник Херсонес-Таврійський – одна з найкращих пам'яток світу Романії або Ромейської імперії, яка збереглася саме на території України. Херсонес був столицею потужної держави, яка звалася Гераклея. І правили тут геракліди – нащадки сина трипільського бога Зевса Геракла, прабатька скіфів і спартанців-дорійців. Нащадки уродженця українського Криму Геракла, які правили в Херсонесі, перетворили Гераклейський півострів Криму на свою сільськогосподарську округу – Хору. Тут були збудовані укріплення, садиби, розмежовані земельні наділи, квітли сади і плодоносили виноградники, які були основою аграрної економіки Херсонесу. В майбутньому основною фішкою Херсонесу могло бути створення археологічного парку. У ньому могли бути відновлені ті квартали древнього побуту, в яких проживали люди відповідних професій – гончари, ковалі, виноградарі, винороби, пекарі, кухарі та інші. Щоб відвідувачі археологічного парку могли туди прийти і зануритися в реальний побут кварталів древнього міста та реконструйованих з величної точністю будинків тогочасної доби. Реконструйні квартали, які б абсолютно з великою точністю копірували б древні постройки. Херсонес розташований в південно-західній частині українського Криму, біля бухти, що нині зветься Карантинною. В найбільш ранніх археологічних шарах Херсонесу було знайдено чимало артефактів 6 століття до нашої ери, зокрема черепків архаїчної чорнофігурної кераміки. Херсонес мав розвинуту економіку, досить високий культурний рівень, вів активну зовнішню політику. Протягом 4-3 століть до нашої ери Херсонес випускав масові серії срібних монет, які успішно конкурували з тогочасними валютами української Еллади. Херсонес з давньогрецької перекладається як півострів. Це зрозуміло, оскільки з трьох боків саме місто оточено морем. Канонічна історія свідчить, що Херсонес Таврійський був заснований вихідцями з Гераклеї Понтійської, що знаходилась в Малій Азії, нині Туреччина. Гераклея Понтійська була дорійською колонією, так само, як і Херсонес Таврійський. Вся пікантність полягає в тому, що, за даними археологів, дорійці прийшли в 3-2 тисячолітті до нашої ери в Малу Азію і Середземномор'я з території сучасної України. І так і виходить, що насправді Херсонес Таврійський міг бути головною базою дорійської експансії на території нинішніх Греції і Туреччини. Експансії,
яка перетворила Грецію на Елладу. Отже, кримський Херсонес, який знаходився на Гераклейському півострові Криму, не міг бути колонією Ромейської імперії, яку германські фальсифікатори всесвітньої історії назвали Візантією. Нагадаємо, що скіфо-трипільські колонії Херсонес і Візантій були засновані приблизно в один і той же час у VI столітті до нашої ери. Більше того, за даними археологів, дорійці, представники сабатинівсько-археологічної культури другого тисячоліття до нашої ери, отримали свою назву від села Сабатинівка Кропивницької області України. Заснували античне місто Візантій, яке згодом стає столицею першого Риму – Романії. Сабатинівська археологічна культура – це локальна археологічна культура трипільської цивілізації України, яку датують 6-3 тисячоліттям до нашої ери. Хоча офіційна наука поки що дотримується іншої думки. Це все-таки були племена грецького походження, які мають коріння в Середземномор'ї. Я не думаю, що такий складний шлях був у них. Мені здається, що ця територія потребує додаткового підтвердження. Требує доповнительних підтверджень. Але ціла низка зарубіжних і вітчизняних дослідників доводить, що це були проукраїнські племена з української Елади. Вони спочатку розселилися в Причорномор'ї, потім прийшли до Середземномор'я та Малої Азії і створили там Малоазійську та Середземноморські Елади. Це визнають навіть російські дослідники цивілізації Середземномор'я Леонід Гіндін і Владимир Цимбурський. Приблизно біля 2300 року до нашої ери прагреки, прамакедонці, прафрагрійці рухаються з боку Подунав'я із західних областей Північного Причорномор'я, північно-західну Грецію і на південь Дарданії в числі народів курганої хвилі. Тут ми повинні згадати слова Геродота про те, як в певні часи всю Фракію і Північну Грецію до Іонічного моря і Фасалійської річки Пенії заполонили племена теукрів, тобто вихідців з Троади. Західні області Північного Причорномор'я – це якраз Кропивницька, Одеська, Миколаївська і Херсонська області України, де була розташована Сабатинівська локальна археологічна культура трипільської цивілізації. Сабатинівці, які відомі також як дорійці, протягом 13-11 століть до нашої ери у складі інших племен вторглися на території Середньої Греції та в Пелопонес, центри мікенської цивілізації. Цю подію було названо «дорійським вторгненням». Племена дорійців оселились на островах Егейського моря, Кріт, Родос, Санторіні та Егейському узбережжі Малої Азії з прилеглими островами Азійська Доріда. Згодом дорійці під командуванням Гераклідів вторглися до Пелопонесу, чимало областей якого раніше були завойовані Гераклом. В міфології це вторгнення отримало назву «Повернення Гераклідів». Еліністичні тенденції у Північному Причорномор'ї виявилися ще раніше, ніж у материнській Греції. Незадовго до походів Олександра Македонського боспорський цар Левкон I здійснив ряд завоювань, у результаті яких до складу Боспонської держави увійшли не лише давньогрецькі міста-колонії, а й території, населені варварськими племенами. Як наслідок була створена типова еліністична держава, що в 4-3 столітті до нашої ери пережила період свого піднесення. Отже, археологи стверджують, що дорійці рухалися з півдня України через Херсонес Таврійський в Малу Азію, де заснували міста Візантій, Гераклею Понтійську та Халкідон. Звідки й висновок, що Херсонес Таврійський заснували не жителі Гераклеї Понтійської, нині Туреччина, а скіфи-дорійці, прабатьком яких, за Геродотом, був уродженець українського Криму Геракл. Останній, як стверджують міфи, здійснив тут один із своїх відомих подвигів. Він переміг пса, що охороняв вхід до печери, яка вела в підземне царство мертвих бога Хадеса. Якщо подивитись на печери Балаклави, де запросто можна сховати цілу флотилію підводних човнів, тут дійсно є над чим замислитись.
Після того, як в Криму формується сильна держава скіфів, безпека Херсонесу стає під загрозою. І в зв'язку з тим був такий період в історії міста, коли Херсонес був змушений звернутися до пантійського царя Митрограда VI Євпатора, який надав місту військову допомогу для захисту від скіфів. З того часу Херсонес Таврійський потрапляє під контроль своєї колишньої колонії Херсонеса Понтійського. Він входить до складу Боспорського царства, а після смерті Митридата потрапляє під вплив Романії і стає форпостом ромейських військ в Північному Причорномор'ї. В цитаделі міста розміщуються сухопутні війська ромейських легіонів, а в Херсонеській гавані – кораблі ромейського флоту. Тут же знаходилась і ставка ромейського військового трибуна, який командував сухопутними і морськими силами Романії в Криму. Згодом це повториться після першої російської окупації Криму в 1783 році, після чого проводилась політика геноциду як проти мусульман, кримських татар, так і проти православних – греків, вірмен, болгар, українців. У 1921 році Владимир Ленін і Михаїл Калінін, керівники совєтського уряду, підписали декрет про створення кримської автономії і переведення її до складу Росії. До того часу Крим знаходився у складі Таврійської губернії України. За 33 роки російського панування в Криму з перервою на німецьку окупацію економіка півострова була повністю вбита колективізацією і голодоморами. В 1954 році Крим знову повернули до України на реабілітацію, а в 2014 році в Крим знову зайшли російські окупаційні війська. Херсонес в античні часи підтримував активні міжнародні контакти. Про це свідчать тисячі артефактів, знайдених археологами. Наприклад, перстень єгипетського царя Птолемея, який мені дозволили приміряти під час зйомок цього фільму. Принагідно нагадаємо, що династія Птолемеїв була заснована єдинокровним братом Олександра Македонського Птолемеєм. Вона правила Єгиптом у 4-1 столітті до нашої ери, тобто цьому персню приблизно 2400 років. Що шукали посланці елінської династії Птолемеїв в скіфо-елінському Криму? Достеменно ми цього не знаємо. Але те, що Олександр Македонський виводив свій родовід від родоначальника скіфів Геракла, що народився в українському Криму, і започаткував дорійську династію царів Гераклідів, не заперечує ніхто. Херсонес пережив різні періоди свого життя. На рубежі 3-4 століть в Херсонесі з'являється християнство, яке з 5 століття нашої ери стає державною релігією. Безжально знищуються античні пам'ятки, храми, театр. Під час будівництва Севастополя відомо, що багато будівельних матеріалів було вивезено з Херсонесу. Крупне, особливо витісане каміння, було взяте звідси. Херсонес прожив довге життя. Пройшов час, і з 5 століття нашої ери він стає частиною Ромейської імперії, столицю якої місто Візантій у 7 столітті до нашої ери заснували предки українців анти. Вони жили між Дністром і Дніпром аж до Азовського моря. Отже, у 5 столітті нашої ери метрополія Херсонес і колонія Візантій міняються місцями, змінюються і назви. Античний Херсонес стає ромейським Херсоном, а потім Києво-Руським Корсунем. Після руйнувань міста татаро-московськими військами хана Батия, ордами турків-сельджуків, військ литовця Вітовта та татарського війська Едигея Херсонес занепадає. Нині він знаходиться на території сучасного українського міста Севастополя, тимчасово окупованого російським фашизмом. В основі назви міста Херсонеса лежить ім'я давньоукраїнського бога сонця Хорса. А в основі назви міста Севастополь лежить ім'я індоарійського бога Сіви, він же Шива. На нашу думку, Севастополь означає поліс бога Шиви. А як Шива
пов'язаний з сіверами-сумерами, про це тема окремої розмови. We'll be right back.